так. І притримуйте. Притримуйте. О, молодець. Свого первістка Маркіяна Володимира, якому лише 5 днів, молода матуся Марія вчиться годувати правильно. Одна справа – теорія, а друга – практика. Неймовірна різниця, бо важко зорієнтуватися в такому морі інформації. Коли це все так детально пояснюють, то набагато воно простіше виходить. У 80% правильне прикладання дитинки – це запорука успішного годування надалі, каже лікар-лактолог Людмила Жук. Саме вона вчить до пологів вагітних і породіль цьому непростому процесу. Усувається проблема нагрубання, усувається проблема недостатньої кількості молока, усувається проблема тріщин. Немає таких відчуттів болісних, гарно опорожнюються груди і гарно прибуває молоко. Відповідно, дитина наїдається, відповідно, достатньо молока. До маминих грудей Стефанії приклали синочка одразу після народження. Це важливо. Перше молочка дуже не було, було молозиво, тут трошки були труднощі, а зараз вже молоко прибуло, то проблем немає. Думаю, чим найдовше, тим краще. Особисто мене мама годувала 2-3 місяці роки. Тому я думаю, чим довше годувати, тим краще. Аби молоко не пропало, варто дослухатися до корисних порад. Саме основне – це має бути часте прикладання. Жінки мають знати, що кількість випитого і кількість з'їдженого ніяк не впливає на кількість молока. Годують малюків грудьми щонайменше півроку лише 60% українок. У багатьох жінок, особливо молодих, є бажання не втратити фігуру, не втратити зовнішній вигляд, не заморочуватись, таке слово гарне, молодіжне, з тими питаннями ще годувати грудьми. Так легше взяти, купити банку суміші, розбавити її водою, дуже легко вона застосовується, і нагодувати тим дитину. Якщо жінка хоче природнє вигодовування для малюка, їй це вдасться, переконують спеціалісти. Всі цуценята і маленькі котики і так далі, вони всі годуються молоком. І у всіх є молоко, і немає такого штучного харчування. В тому, вони всі годуються, все можливо, все природнє і все чудово. Чому ми, люди, маємо мати якісь інші умови, і в нас є те саме, і тому кожна мама може годувати грудним молоком. Якщо виникають проблеми, забажання, жінка завжди знайде, як підтримати грудне годування. Адже лише 5% матерів через протипокази не можуть дати своїй дитинці природну їжу. Жанна Ліщенко, Тарас Ткач, «Правда наживо», телеканал НТА.